Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. Сьогодні, 23 травня, народні депутати голосували за ухвалення законопроекту номер 9439. Депутати провалили голосування і відтепер законопроект вважається відхиленим. Раніше Центр протидії корупції закликав народних депутатів не підтримати цей законопроект. Але він не несе жодної цінності, окрім як посилення контролю за призначенням суддів з боку Офісу президентів. Нагадаю, що законопроект 9439 передбачав, що під час воєнного стану президент зможе в ручному режимі повертати подання Вищої ради правосуддя ВРП щодо призначення суддів, якщо щодо цієї особи є компромат від Служби безпеки СБУ чи Національного антикорупційного бюро України НАБУ. Причому публічно який компромат повідомляти заборонялось. Фактично Офіс Президента в ручному режимі міг призначати і не давати призначати суддів. Себто корупційні ризики і, звичайно, недемократичні кроки. Але депутати наші, українські депутати Верховної Ради, провалили цей закон. І він більше на голосування ставитись не буде. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.